За використання чужої інтелектуальної власності потрібно платити. Це називається авторське право, і в усьому світі його поважають. Досі ж Україна була в ганебному списку 300 країн, де авторських прав не дотримуються. Крадуть музику, тексти, зображення, а виплати роялті, тобто відшкодування за користування інтелектуальною власністю, у нас у сотні разів менші, ніж за кордоном. Щоправда, змінити ситуацію може нещодавно ухвалений закон. Кого і як він захистить, знає Олена Астахова. За кожну пісню, що звучить, наприклад, у ресторані або кав'ярні, її автор має отримати винагороду – роялті. Донедавна цього дотримувалися одиниці. Організація захисту авторських прав нерідко судилася із закладами. Цей ресторан сплатив кілька тисяч гривень, і тепер тут усе чітко. Щомісячні рахунки за використану музику. Плейліст, який нам цікавий, ми скачуємо з ресурсу, який нам предоставила Українська ліга авторських і сміжних прав. І в течение місяця используємо його з допомогою. От флешка, вона знаходиться на ноутбуці, підключена до общей системи. Динаміка в ресторані. Популярні українські музиканти вже мають своїх агентів, які відстежують, де звучить їхня музика. Коли вона знову знайде мене, вишикує очі лише одне. Те, що було давно минуло, і те, що буде теж мене. Гурт «Козак Систем» так працює вже кілька років. Ми точно знаємо, показали в такому-то серіалі, прийшли такі-то роялті, прийшли такі-то авторські. Ми знаємо, що вони збирають для нас чесно. І це буде нормальний розвиток бізнесу і шоу-бізнесу, а не знову якісь там схеми. В Україні розповсюджені випадки, коли компанія збирає гроші користувачів, а роялті авторам виплачує мізерні, каже заступник міністра економіки. Тому нещодавно в Україні ухвалили закон за зразком Євросоюзу та Америки. І тепер автори мати більше прав в організаціях, які збирають винагороду. Дана сфера має врегульовуватися самими авторами. Тобто ми даємо їм фактично демократичні засади, які працюють в Євросоюзі, в Сполучених Штатах. І саме головне, вони будуть бачити, скільки було зібрано. Тепер українці матимуть шанси співпрацювати із Міжнародною конфедерацією авторів та композиторів СІЗАК і захищати свої авторські права по всьому світу. Відтепер роялті в Україні буде чесним. Тобто позбавляються всі корупційні схеми, які були раніше. В СІЗАК усе прозоро. Але авторське право – це не лише музика, а й різні винаходи – відео, тексти, зображення. Головне їх запатентувати, тоді за будь-яке використання автору мають відраховувати роялті. Цьомки від пілота Мані. Перший день – політ нормальний. Мультиплікатор Дмитро Лісінбарт запатентував і малюнки наліпок для автомобілів, і навіть назву мультика. Сподівається, що у сфері контролю авторських прав нарешті наведуть лад. У нас нету культур защити своїх прав. Зараз воно тільки там зарождається, зараз вроді би люди починають розуміти, що кожен бздик, який він нарисував, сочинив там або виконав, але має право на життя в виді роялті. Олена Астахова, Георгій Жиліч, Володимир Коваленко, Факти, ICTV.